Зараз маємо нагоду поспілкуватися з Василем Моканом, народним депутатом України «Слуга народу». Пане Василю, радий вас бачити. Доброго дня. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пане Василю, скажіть, будь ласка, власне, сьогодні починається парламентський тиждень. Сподіваюся, що він буде для вас і для всіх депутатів продуктивним. Чи планується сьогодні, на цього тижня виносити питання, наприклад, по Нестору Шуфричу в залі засідань? Чи будуть якісь, принаймні, там намагання зняти його із посади очільника Комітету свободи слова? Знаєте, порядок денний ще не сформований. Справді, на цьому тижні, очевидно, можуть бути розглядатися питання у Верховній Раді. Порядок денний ще комунікується по Нестору Шуфричу. Як відомо, він голова Комітету парламентського з питань свободи слова. Дискусії ведуться вже давно, ще з минулого року, пам'ятаю. І, чесно кажучи, є багато прихильників і адептів тієї ідеї, що так звану п'яту колону треба позбавляти можливості впливати на будь-якому рівні, в тому числі на парламентському і от особливо на рівні голови комітету, можливості впливати на процеси політичні у державі, тому що насправді, якщо людям інкримінуються такі важкі кримінальні статті, як державна зрада, зрозуміло, що вона має бути доведена в суді, і безумовно ніхто наперед нікого винним не призначає і не робить, але тим не менш такі дискусії ведуться. Попри це, я маю певні сумніви в тому, що таке питання буде винесено на розгляд, і, чесно кажучи, якщо хочете мій власний прогноз, мені здається, що на пленарному тижні цьому кадрове питання, що стосується Шуфрича і голови комітету, вирішене не буде. Це прикра, звичайно, буде ситуація, зокрема, і для президентської фракції, і для президентського іміджу, тому що, сказавши А, варто сказати і Б. Власне, ми бачимо, якісь певні недобитки ОПЗЖ залишаються в парламенті, і це ж мова не тільки про Нестора Шуфрича. Або ми тоді зав'язуємо взагалі історію з проросійською цією партією в парламенті, або ми тоді не робимо вигляд, що ми з кимось десь боремося, тому що якось несправедливо виходить. Невже у вашій фракції зараз немає консенсусу з приводу цього рішення? Адже вже суспільство не те, що вимагає, просто волає. Давайте вже ставити крапку в цій історії. Дивіться, я два нюанси тут скажу. Перше, це те, що все-таки які питання виносити чи не виносити на порядок денний на розгляд народних депутатів вирішує Погоджувальна рада. Там вона складається з голів фракцій і груп. Зрозуміло, що монобільшість там має найбільшу можливість впливати на формування порядку денного. Я би не сказав, що в нас немає консенсусу всередині фракції. У нас просто на цю тему зараз, скажімо так, дискусії ведуться тільки на рівні особистих ставлень парламентарів до цієї проблематики. Але, ще раз наголошу, порядок денний ще не сформований, і це питання до Погоджувальної ради. Я скажу за власну позицію, за себе особисто. Я у парламенті долучався як до збору підписів за винесення на розгляд законопроєктів і урядових, і депутатських, які стосувалися заборони і тих фракцій, і депутатів, і діяльності тих партій політичних, які я вважаю проросійськими. Є ряд законопроєктів, які стосуються депутатів і місцевих рад, так званої колишньої ОПЗЖ. Є ряд інших законодавчих ініціатив. Я підписував листи з вимогою до спікера винести на розгляд Верховної Ради питання заборони проросійських церковних організацій в Україні, тому що коли дійсно йде війна і ця вся агентурна мережа, і вибачте, яка має можливості впливати в тому числі політично, вона викликає дуже багато запитань. Але скажу чесно, нещодавно на одному з професійних заходів, які стосувалися демократії і проведення виборів повоєнної України, я спілкувався з рядом представників міжнародних інституцій, які відстоюють, скажімо так, принципи верховенства права і демократії на різні проєктні діяльності. І вони звертали увагу на те, що ці депутати від колишнього ОПЗЖ, які зараз перефарбувалися, які зараз діють начебто під оновленими назвами, вони ж все одно були обрані народом, і їхня така позиція, що
повинна, якщо Україна будує правову демократичну державу, навіть в умовах воєнного стану, повинні бути забезпечені їхні права. На що я їм сказав, цим представникам міжнародних громадських організацій, що, повірте, запит суспільства абсолютно інший. І цей запит відповідає тому, що ця п'ята колона має бути позбавлена можливості і надалі впливати так, як це вона робила до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Пане Василю, скажіть, будь ласка, чи реально цього тижня побачити розгляд, повторний розгляд законопроекту по електронному декларуванню, адже президент наклав вето, повернув його в парламент. Чи знайдеться сьогодні от в «Слуги народу», в парламенту, підтримка цього законопроекту, щоб зрештою прийняти його з тими правками, які вимагав президент? Я думаю, що якраз у цьому питанні прогноз оптимістичний. Питання обов'язково буде винесене в сесійну залу. І питання, я думаю, що з великою ймовірністю буде проголосоване. Та пропозиція, яка передбачає відкриття реєстрів електронних декларацій, я думаю, знайде більше, ніж 226 голосів. Особисто також буду голосувати зеленою кнопкою. І скажу чесно, що напередодні, коли було провалене голосування, багато хто виходив з позиції, що окрім народних депутатів, міністрів і топ-чиновників, декларуються сотні тисяч інших людей, в тому числі, які проживають на прифронтових територіях, в тому числі родини і сім'ї військових, які мають або в майбутньому декларуватися, або у випадку демобілізації декларуватись також. І з безпекової логіки виходили і цю правку не підтримали. Тим більше, що відомо, що це була погоджена позиція з нашими міжнародними партнерами. Але оскільки зараз запит суспільства продемонстрував, що є велике бажання контролювати і показати декларацію у відкритому доступі, в тому числі народних депутатів, такий запит треба також виконувати. Я думаю, що парламент за це проголосує і ця правка буде ухвалена. На сам кінець, переакредитація журналістів нібито була оголошена в Верховній Раді. Власне, нормальний процес. Чи є взагалі перспективи повернення роботи парламенту у відкриту, якщо оголосили про переакредитацію? Ну, мені не відомо про переакредитацію. Це, напевно, якийсь технічний момент, який проводить апарат Верховної Ради, прес-служба. Але я скажу, знову ж таки, за свою особисту точку зору і спілкуючись з колегами, багато хто її поділяє, зараз є всі умови для того, щоб парламент перейшов у більш прозору, відкритий формат роботи. Я розумію, минулого року весна, коли орки були під Києвом, з безпекової точки зору багато рішень приймалися, але зараз трошки інша ситуація, і я за те, щоб робити і більш прозорий самий формат роботи Верховної Ради. Я не кажу там вертатися повністю до довоєнного формату, але принаймні якийсь гібридний варіант можна придумати і передбачити. І також за повернення журналістської спільноти в кулуари для того, щоб дивитися і бачити те, що відбувається в сесійній залі. Повірте, багато аспектів залишається поза увагою того, що внутрішньо відбувається, як позитивних, так і не зовсім позитивних. Хтось відстоює правильні речі, хтось лобіює якісь, скажімо так, не зовсім корисні для держави правки. Різне буває, але тим не менш відкритість, вона передбачає і більшу ефективність, на мій погляд, роботи Верховної Ради, зважаючи на контроль з боку журналістів. Тому я за цю ідею, і якщо відповідні рішення будуть ставитися на підтримку у сесійній залі, буду обов'язково їх підтримувати, а можливо навіть і ініціювати деякі речі. Спасибі вам за коментарі, пане Василю. Величезна дяка за участь в програмі. Василь Мокан був з нами.